дня, шановні учні! Розпочинаємо урок. Тема уроку – складні речення з сполучниковим і безсполучниковим зв'язком. Тренувальні справи. Сьогодні ми з вами будемо згадувати те, що ми вивчали протягом 2 уроків, і виконуємо вправи на закріплення. Давайте пригадаємо види речень забудови. Ми вже з вами знаємо, що речення забудови можуть бути прості і складні. Прості речення мають одну граматичну основу. Наприклад, на болоті спала зграя. Шукаємо підмет і присудок. І так, що зграя, що робила, спала. В цьому реченні одна граматична основа, тобто це речення просте. На відміну від простих речень, складне складається з 2 або кількох простих речень, кожне з яких має свою граматичну основу. Наприклад, хмара небо криє, сонечко не блисне, вітер бобком виє, дощ потоком висне. Розбираємо це речення. Що? Хмара. Що робить? Криє. Перша граматична основа. Далі. Що? Сонечко. Що робить? Не блисне. Друга граматична основа. Що? Вітер. Що робить? Виє. Третя граматична основа. Що? Дощ. Що робить? Висне. Четверта граматична основа. Це речення складається з 4 граматичних основ. І частини цього речення між собою поєднані інтонаційно, без використання сполучників. В свою чергу, складне речення поділяється на сполучникове. Частини речення з'єднано за допомогою сполучників, сполучених слів та інтонації. І безсполучникове. Частини речення з'єднано без допомоги сполучників, лише інтонацією. Розгляньмо приклад. Дрімає сад і гостро пахне м'ята. Перед нами складне речення. Чому складне? Тому що має 2 граматичні частини. Перша граматична частина. Що? Сад. Що робить? Дрімає. Друга граматична частина. Що? М'ята. Що робить? Пахне. 2 граматичні частини поєднані сполучником «і». Тобто це речення складне сполучникове. Зверніть увагу на кому перед сполучником «і». Ми вже з вами знаємо, що перед сполучниками, які з'єднують частини складного речення, ставимо кому. Наступне речення. Настав день. Сонце зійшло високо. За вікном шумить спокійно сад. Це речення також складне. Воно має 3 граматичні частини. Перша частина. День настав. Друга граматична частина. Сонце зійшло.
Третя граматична частина – так, шумить. Речення складне, частини якого поєднані за допомогою інтонації, без використання сполучників. Я вам пропоную поставити відео на паузу і виконати наступне завдання. Вам потрібно вписати речення, визначити в кожному граматичну основу. Перевіряємо. Перше речення. Щире слово, добре діло, душу і серце обігріло. Розбираємо. Це просте речення. Воно має одну граматичну основу. Хоча тут у нас і два однорідні підмети. Підмет – слово і діло. Що зробило? Обігріло. Наступне речення. Шабля ранить тіло, а слово калічить душу. Підмет – шабля. Присудок – ранить. Це перша граматична частина. Друга граматична частина. Підмет – слово, присудок – калічить. Речення складне. Воно має дві граматичні основи. Сполучник «а» з'єднав дві частини складного речення. Отже, це речення сполучникове. Останнє речення. Як ти не маєш душі, то не поможуть і книші. Підмет – ти. Присудок – немає. Перша граматична частина. Підмет – книші. Присудок – не поможуть. Друга граматична частина. Отже, речення складається із двох граматичних частин, поєднані сполучником «то». Перед сполучником у складному реченні поставили «кому». Пропоную вам виконати цифровий тест. Вам потрібно позначити цифрою 1 просте речення, а цифрою 2 складне речення. Перевіряємо наше завдання. Перше речення. Настав теплий ранок, дихає свіжістю земля. Граматична основа. Ранок. Настав, земля, дихає. Це речення складне, воно має дві граматичні основи, поставили цифру 2. Наступне речення. Кленовий листочок покружляв у повітрі і упав у калюжу. Граматична основа. Листочок покружляв, упав. Це речення просте. Поставили цифру 1. Далі. У лісі сльозяться крихітні струмки. Розквітає кожна квітка. Граматична основа. Струмки. Сльозяться, квітка розквітає. Цифра 2. За селом починався гай, і вузенька стежка вела через нього. Граматична основа. Гай починається, стежка вела.
Цифра 2. За багато віків Київ пережив і побачив немало. Київ пережив, побачив. Просте речення. Цифра 1. З року в рік Київ прикрашається новими будинками, парками, проспектами. Київ прикрашається. Наша цифра 1. І останнє речення. Злетіла пташка високо, а людина ходить тільки по землі. Пташка злетіла, людина ходить. В цьому реченні дві граматичні частини, воно складне. Поставили цифру 2. І ми отримали такі цифри. 2, 1, 2, 2, 1, 1. Виконавши наступний тест, ви зрозумієте, чи досить гарно ви засвоїли тему складне безполучникове і сполучникове речення. Поставте відео на паузу. Не поспішайте. Виконайте завдання. В четвертому завданні вам потрібно установити відповідність між частинами складного речення. Будьте дуже уважними. Перевіряємо. Перше запитання. Складним називають речення. І правильна відповідь – буква В, яке утворена з двох або більше граматичних основ. Наступне завдання. Друге. Знайдіть серед поданих речень складні. Дві відповіді. Правильні відповіді. Буква А. Коли ця риба ловить, тоді хліб не родить. Чому? Тому що в цьому реченні дві граматичні основи. Перша – риба ловить, друга – хліб не родить. І буква Д. Сім год мак не родив, і голоду не було. Граматичні основи. Мак не родив, голоду не було. Третє завдання схоже на друге. Вам потрібно було знайти складне речення. І правильна буква Г. Скоро казка мовиться, та не скоро діло робиться. Граматичні основи. Казка мовиться, діло робиться. Дві граматичні основи, отже це речення складне. В четвертому завданні вам потрібно було встановити відповідність між частинами складного речення. Перевіряємо. В яке стадо залетів, так і каркай. 1, Д. Всі по містах, як горобці по гніздах. 2, Г. Де закони виповняють, там усі праві бувають. 3, В. Закон не сіпок, через коліно не поламаєш. 4,
Б. Закон і горе, що гора та море. 5А. Домашнє завдання. Вам потрібно переписати прислів'я. Замість крапок, додаючи зібрану довідку кінцівку. Зверніть увагу на довідку. Дякую за урок. До побачення!